Господь проти духовної шизофренії. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю першого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто б'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата «нікчемо», той підлягає Верховному суду. А хто скаже «дурню», той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя не видав тебе слузі і не кинули тебе до в'язниці. Бо істину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта». Сьогоднішнє Євангеліє можна назвати іспитом, перевіркою сумління для кожного християнина. Це уривок із Нагірної проповіді, що відкриває моральні принципи Нового Заповіту, а починається вона з заповідей блаженства. Книжники і фарисеї приловчились виконувати закон Мойсея формально. Це породжувало певну роздвоєність між тілесним, зовнішнім виконанням норм права Божого і станом людського серця. Таку роздвоєність можна назвати духовною шизофренією. Формально виконую приписи права, але мої думки можуть іти в інший бік. Ісус не вигадує нового закону і не поширює його, як могло би нам здаватися, коли ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє. Господь його інтерпретує і пояснює. Просто його інтерпретація – різниця від пояснення книжників і фарисеїв. Ісус показує, що закон Божий стосується не тільки тілесних учинків. Його треба застосовувати і до нашого серця, яке має стати храмом Святого Духа. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Відтак ми розуміємо, в чому наша праведність має перевищувати праведність фарисеїв. У тому, що стосується сфери людського духа, людського серця. Тобто того, що не можна побачити людським оком, і що бачать ангели і Бог. Наших виборів, нашого стану вірності і любові Бога. Ми розуміємо, що перед людиною відкривається перспектива розвитку духа. Цю перспективу відкриває перед нами Господь Бог. Якщо тіло підлягає розкладові внаслідок гріха, то дух людський не має таких обмежень. У своєму потенціалі, що даний нам Богом, він може піднести нас до небес у вірності і відданості Богу, але може і спустити нас до глибин пекла. У такій перспективі ми можемо ліпше зрозуміти слова Ісуса Христа сьогоднішнього Євангелія. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.